Все рівненько. Все в уровень. Ось такий патентаж. Ось в зборці. Роздрукований на 3D принтері. Ну, робота мені сподобалась з ним. Вона себе оправдала. Так. Звісно, пластик, ось бачимо, що тут він плавився. Не завжди витримував. Але вже вплавився після різки. Цікаво. Цікаво. Ось що тут ми теж бачимо. Так. Чи ні? Ні, це я його неправильно зажав. Віддать, неправильно зажав. А може плавився, ось наплив є. Напевно таки плавилось. Так. Да, має нахил. Воно різалось в такому положенні. Так, все. Ну, нічого. Ці речі одноразові, цю оснастку можна друкувати за кожним разом, як треба працювати. Так. Ось такі от штучки в мене получилися. Зараз ми їх поміряємо. Так, заміряємо. 10. Ну, 9,65. Друга. Так. Так, ця 10. 10,05. Так, ну я їх позиціонував там вручну. Але це ж майже... Так, це 9,65 теж. Дев'ять сімдесят. Угу. Лайк.